Все вірно, держіть, будь ласка, документи. Зараз хвилиночку, чекайте. Ми зараз знаходимося в центрі прийому заявок до нової поліції. Як бачите, люди ще підходять, заповнюють анкети. Втім, такого ажіотажу, як в перший день, подачі заявок вже немає. В сумську поліцію йдуть не лише сумчани, кажуть, в центрі прийому заяв. На протязі дня люди йдуть, люди їдуть з усіх куточків Сумської області. У нас навіть були люди з Полтавської області, з Донецької, з Луганської, з Харківської області. Тобто кандидати є, кандидати йдуть, дуже багато юнаків і дівчат. Люди до поліції йдуть з різних причин. Настав підходящий момент, щоб щось змінити, не тільки в країні це звучить глобально, а щоб в своєму місті. Робота перспективна, готуємося фізично, готуємося, психічно, так сказати, теж готуємося. І, звичайно, навчаємося, закони вивчаємо, щоб бути вже, так сказати, підготовленим захищати нашу Україну. На сьогоднішній день конкурс у нову поліцію складає 8 чоловік на місце. Попри те, що в Сумах планується набрати 300 працівників патрульної поліції, вже на сьогодні подали заявки понад 2,5 тисячі осіб. Коли стартуватиме новий етап відбору у поліцію та як він буде проходити, ми розкажемо в наступних випусках. Марина Селогін, Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.